Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Попри домовлене перемир'я, окупанти 6 разів обстрілювали позиції українських бійців. На Луганському напрямку бойовики понад годину вели мінометний вогонь у районі Кримського. На Донецькому обстрілювали Кам'янку з гранатометів та кулеметів. У районі Авдіївки ворог атакував зі стрілецької зброї, повідомили у штабі АТО.